У вересні минулого року Харківський обласний онкоцентр реформували. Після скандальних заяв активістів про корупцію в медустанові і звільнення директора, центр поміняв свою назву, статус на комунальне некомерційне підприємство та отримав нового керівника. За словами нового директора, чиновники обіцяли онкоцентру автономію, розвиток, фінансування та реконструкцію. Натомість, з моменту реформування нічого не змінилося. Ми на сьогоднішній момент маємо фінансування, яке складається із фінансів на виплату заробітної плати, на проплату комунальних услуг, на мінімальне підтримання господарської діяльності. От, собственно говоря, і все. В связи з цим, в общем-то, виникають определенные вопросы, виникають сложности, поскольку условия, в которых находятся пациенты, они не удовлетворительны. Більш того, директор онкоцентру наголошує, у закладі почастішали перевірки. 5 проверок за один місяць, ну, это как минимум много. По той причине, что для того, чтобы обеспечить работу комиссии, для этого нужно, чтобы все руководители структурных подразделений, они не участвовали в лечебном процессе. Да? А у нас из 5 рабочих дней в неделю 5 операционных. Вот. То есть это выбивает просто работу учреждения из нормального ритма, и мы просто не в силах оказывать ту помощь. 15 травня відбулося засідання комісії з питань охорони здоров'я Харківської обласної ради, на якому, зокрема, розглянули проблему фінансування онкоцентру. У профільній комісії наголошують, не мають повноцінної підтримки медгалузі. Почався 17-й рік. Були виділені розрахунки. Ви знаєте, що область і взагалі галузь охорони здоров'я фінансується не більше 30%. 30% – це дуже багато. Можливим додатковим джерелом фінансування для центру міг бути грант від Банку інвестиційного розвитку. Натомість і тут ситуація конфліктна. Онкодиспансер заповнив анкету і дав згоду на проведення інвестиційним Європейським банком капітального ремонту. Однак вся інша документація, яка прилагалася нашим письмом, до управління не дійшла. Таким чином, Мінрегіонбуд на сьогоднішній день онкологічний диспансер вичеркнув. Ми вам передали всю документацію. Якщо вона до вас не дійшла, якщо у нас з вами такі хороші відносини, так чому ж ви не сказали, що вона не дійшла і що потрібно її просто якимось образом підкоректувати? А я вам розкажу, це просто саботаж. Лише за один квартал Харківський онкоцентр лікує близько 6000 пацієнтів та проводить близько 1000 операцій. Не дивлячись на умови, тамтешні лікарі вже провели кілька унікальних для України операцій світового рівня. Після засідання питання фінансування Харківського обласного онкоцентру потрапило на розгляд до губернатора та профільної комісії Верховної Ради. Юлія Култак, Ігор Мельник, Вісті.